9 червня – 106-й день війни Росії проти України, 160-й день року. Також 9 червня – Міжнародний день друзів. Це ще одна чудова нагода привітати своїх друзів, нагадати всім про важливість дружби, навчитись цінувати вірність. Дружба – це одне з найважливіших таких якостей в людському спілкуванні, тому що без друга не можна зараз нікуди. Це велика підтримка. Це все, що в нас є зараз в такий важкий час. Найкращий друг, він пізнається в біді, і я вважаю, що просто коли біда, ти знаходиш дійсно своїх справжніх друзів. Дружба – це для мене підтримка, вірність. Коли я можу спілкуватися з людиною на схожі мені теми, я можу її підтримати в потрібний момент, вона мене може підтримати. Ми можемо разом погуляти чи просто навіть посміятися з одної теми. Перший день друзів почали відзначати у США в 1935 році, коли американський конгрес вирішив призначити першу неділю серпня Національним днем дружби. І хоча свято не набуло офіційного статусу, отримало велику популярність у багатьох країнах світу. З людиною, з якою можна поговорити, поспілкуватись нормально, висказати свої думки да, і поділитися чимось. Ходити за руку. Ходити за руку теж. Купляти якісь парні речі. Куланчики. Да. У цей світлий і добрий день люди радують один одного своєю увагою, словами любові та підтримки. Дружба завжди була великою цінністю у житті кожного з нас. Адже відшукати по-справжньому вірного друга вважається вдачею. Якщо настоящий друг, то він остається настоящим другом на всю життя. І це, може бути, я слишком старомодний в цьому плані. Ну, а так, це ми. Знакомі, близькі, так, люди, яких ти знаєш, це не зовсім друзі. Друзі, як говориться, познаються і в радості, і в біді. Друзі – ті, хто не залишить тебе, коли тебе тяжело. Друзі ніколи не упустять моменту, щоб порадуватися з тобою, відмітити твоє день рождения, невзирає на те, що відбувається вокруг. От ми справжні друзі. Я і сьогодні прийшла, макіяж зробила, укладочку. Щоб ти могла бути з собою. Да. Ну, типу, не показувати, не видавати себе в ролі іншої людини, біля, ну, якщо біля тебе справжній друг. Да. Я не знаю, такі банальні вещі, але ну, типу, якщо тобі комфортно з людиною, то по суті він тобі є справжній друг. Психологи кажуть, що друзі відіграють дуже важливу роль у формуванні особистості, допомагають реалізувати себе, відчувати впевненість у житті і комфорт. Тож сьогодні у нас є можливість зайвий раз привітати друзів з цим чудовим святом, показати своїм близьким, наскільки вони важливі для нас.